Це буде очно-заочний курс навчання. На базі Полтавського інституту післядипломної освіти починається це навчання. Буде тур очний з 15 лютого по 6 березня. Оце перший тур буде тут. Ми їх тут повчимо спочатку. Слідуючий тур на сайті ЕДЕРА вони будуть працювати, а потім опять інститут, і потім ЕДЕРА, і потім опять інститут. Скільки це всього? Оце 5 модулів всього буде.